Якість, що визнана в Україні та за кордоном, будівельна компанія «Мельник» відзначила свою 7-му річницю феєричною вечіркою. Запальні виступи Франко Бенд, Таяна і гурту «Бамбінтон», а ще дефіле у модних сукнях та взутті. Свято вдалося по-справжньому драйвовим, адже відзначати справді є що. За цей порівняно короткий період компанія завоювала довіру споживачів та здійснила грандіозний прорив на європейський ринок. Нині «Мельник» зводить комфортне житло у польському місті Жешув, а в Україні має беззаперечне визнання. У 2017 році наша компанія отримала 3 нагороди, які ми дуже пишаємося. Пишається наша команда, тому що кожен з них вносить щодня свою лепту в нашу спільну працю. Ми будуємо не тільки красиві будинки, ми входимо в історію нашого міста. Більше тисячі квартир та близько 20 тисяч квадратних метрів торгівельних площ вже збудовано в Івано-Франківську. Сучасні житлові комплекси «Мельник» нині зводить у Рівному і Житомирі. Вже незабаром виходить на ринок Львова та Києва, розширює свою діяльність у Європі, має проекти у Варшаві, Гданську та Братиславі. Сучасне житло в Європі і в Україні повинно відповідати одним якісним показникам – це будинки, в яких хочеться жити. Це енергозберігаючі матеріали, це комфортне якісне житло, ну, звичайно, зручне розташування. Саме цих основних принципів дотримується наша компанія. Під час вечірки команда компанії «Мельник» отримала подяки за свою діяльність, не приховують свою роботу, виконують із задоволенням, адже створюють затишні квартири, в яких хочеться жити.